Па-па-пам, па-па-па-па-пам, парам-бам-бам-бам. Всім привіт, з вами Everything Sync. І, дорогі друзі, я вриваюся у ваші екрани, повертаюся, щоб давати вам матеріал про Євробачення. Я сподіваюся, що ви відпочили після сезону Євробачення 2026. Ну і ми розпочинаємо нові відео, нові реакції, нові інтерв'ю, нові закулісся, нові відео про відбори, про співаків, співачок і т.д. і т.п. І, дорогі друзі, це відео буде не просто про Євробачення, а так, як ви бачите, про Rhythm of Bhutan, тобто Eurovision Asia. Цього року вперше у нас буде Євробачення Азія, і вже Бутан вибрав свого представника, так як ми бачимо. І зараз ми послухаємо пісню. Але насамперед, я сподіваюся, що ви будете так само активні, як і у 2026 році, тобто в сезоні 2026. Вас прибуло дуже багато, тому, дорогі друзі, всіх вітаю. Хто, скажімо так, бачив мої просто старі відео, тепер таке, знаєте, просто нове, будемо знайомитися. Я Everything Sync, український блогер, а сьогодні, дорогі друзі, ми будемо реагувати на переможця Rhythm of Bhutan. Ну і давайте ж подивимося, що Бутан приготував для нас, для вас і для Євробачення Азії. А отже, поїхали! А отже, друзі, Neandra The Angel. Давайте ж подивимося, що ж тут у нас за трек. Ну, пісні ми вже слухали, а тепер давайте вже подивимося лайв-виступ. Ого, як підтримують його. Відразу скажу, що цей трек у мене був на 3-му місці. Якщо я правильно пам'ятаю, звичайно. Я вже забув, який в мене був топ. Угу. Співає добре. Файні костюми, такі, знаєте, народні. Пов'язані з культурою країни, це супер. Сценка мінімальна, але все ж таки відбір. Дуже мені нагадує, знаєте, кого голос? Еда Ширана. Такий, знаєте, Ед Ширан з Бутану. Своєю мовою, це чудово. Головне, що не англійською. О, вокально дуже добре. О, який файний мелізм. Супер, розійшов, знаєте, на вищі регістри. Аранжування. Таке, знаєте, ніби таке миле, світле, але й простувате. Чесно, віддає трішки такою Європою, європістикою і Америкою стикою. Такий American Style. Були пісні ближче до, знаєте, до Бутану, до вайбу східних. Тут я більше відчуваю якусь таку, не знаю, я ж кажу Америку. Якщо не слухати, що це саме мова їхня. Ну, непогано, але вже нуднувато мені стає. Це просто миленька пісенька. Такий собі, не знаю. Ед Ширан під гітарочку. Ну, таке загубиться, ну, чесно. Тут навіть я не відчуваю взагалі ось якоїсь азійської, знаєте, жилки. Ну, гарно співає хлопчик, але... О, ну тут просто от... Що маю на увазі? Ну, пахне Америкою. Надихався, я бачу, співаками з-за кордону. А шкода. Ну, гарно, гарно. Заспівано загалом чудово. Але чи зможете мені цей трек додати в плейлист? Ну, скоріше за все, ні. А отже, дорогі друзі, це був переможець Бутану.
Давайте розпочнемо загалом. З плюсів. Дуже хороший вокал. Заспівано цілком чисто. З того, що пам'ятаю, в студійці він співав схоже. Тобто це хороший плюс. Мені здається, що наживо навіть, знаєте, воно було більш так емоційніше, так над ніби доторкався, знаєте, прям так до душі. І тут воно все чудово, все прекрасно. Але не вистачає мені, знаєте, оцієї такої, в хорошому сенсі, дивності, дикості, тому що ми дивимося Євробачення Азії, люди з Європи, там, не знаю, Америки, інших країн загалом, щоб подивитися, знаєте, оцю культуру, знайти щось інше, цікаве, таке, знаєте, що чого у нас немає, ми не бачили, не чули, або принаймні не так часто. Бо оці, знаєте, пісні, які, знаєте, намішані, там, трішки Америки, трішки Європи, там, не знаю, навіть тої самої Канади або ще чогось, ну от воно схоже. І от мені воно, знаєте, дало цей вайб зараз. Маючи мову свою, от не віддає воно культурного вайбу. От я все одно чую, що надихався кимсь іншим. Я ж кажу, відразу сказав, що це, знаєте, Ед Ширан, трішечки якогось там Бібера, там і Maroon 5, от такого воно мені дає. А шкода, мені хотілося, щоб навіть, знаєте, в музиці, в мелодії я відчував їх країну, знаєте, от таке щось східне, не знаю, що, знаєте, переносило мене кудись які на рисові поля або на чай, щоб збирати чай, листки чаю. А тут ні, от воно просто мило, просто файно. Чи це хітяра? Ну, це, на жаль, не хітяра, це, знаєте, така просто, як то кажуть, очередна баладка. Я не кажу, що це погано. Це людям сподобається 100%, тому що хлопчик молодий, дівчатка будуть текти, звичайно, ця баладка. Знаєте, люди будуть під неї плакати, танцювати вальс. Але не більше. На жаль, для конкурсу цього трішки замало. От були все-таки, знаєте, пісні в їхньому відборі, коли прям реально відчувалося оце, знаєте, таке дар Бутану, отак би я б його назвав би. Але, на жаль, вони вибрали таке, знаєте, ну, американо щось подібне. Але загалом, як для першого вибору, для Бутану можливо і нормально. Я ж кажу, це, звичайно, комусь сподобається. На жаль, це не мій смак, я люблю балади, ви це знаєте, хто дивиться мене. Я люблю балади, і сопливі, і плакливі, і різні. Але ця, ну, така, знаєте, от вона прийшла, ну, на жаль, не торкнуло мене. Але загалом, якщо на 5 зірочок, ну, я поставив би такі, ну, скільки? 2,5-3, от щось між цим. Давайте таке щось біля 3. Якось так, дорогі друзі. Ну що ж, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей трек, чи вам подобається, чи вам не подобається, чи у вас були інші фаворити. Пишіть, я все прочитаю. Дорогі друзі, пам'ятайте, що це моє перше відео в цьому сезоні. Воно, можливо, буде залітати, не залітати, тому що, ну, як головне, це перше Євробачення, а це азійське. Мало хто буде дивитися загалом. Мало хто буде цікавитися, тому що це не просте Євробачення, це, знаєте, щось таке нове, з Азії люди загалом будуть думати, що це пісні, знаєте, такі, ну, не дуже можуть бути цікаві. Тому заохочую вас написати коментар, краще було від 5-6 слів, перекинути своїм знайомим і просто дати навіть лайк, мені буде приємно. Підписуйтесь. Ставте дзвіночки, це все, дорогі друзі, важливо для просування мого відео далі в маси, я буду вам неперевершено вдячний. І що, ми відкриваємо сезон Євробачення, хоч це Євробачення Азія, але ж все-таки Євробачення. Дорогі друзі, ну що ж, ми чекаємо на інші відбори, звичайно ж чекаємо на відбори дитячого Євробачення. Цього року я також поїду на дитяче Євробачення на Мальту, тому очікуйте цікаві відео, все буде. А поки що ми закінчуємо з Бутаном, а з вами був Everything і до наступних відео!